На лаві підсудних Микола Середюк із села Смиги Дубенського району. Те, у чому його звинувачують, навіть осягнути страшно. Навмисне вбивство двох власних онуків. У липні 13-річний Олег і на 2 роки молодша сестра Іванка загинули в результаті жахливого вибуху. У старому сейфі на літній кухні діти знайшли загадкову коробку з написом «Золото» і відкрили її з цікавості. Виявляється, дід навмисно підготував цю пастку. Написи, скажімо, які були зроблені нашим підозрюваним, вони десь навпаки привертали увагу. Там були написи такого характеру, що там, якщо я не помиляюся, там чи здається мені там золото, там чи ще щось. Тобто не написи, які би застерігали від проникнення, можливо, в ті сейфи. А написи, які навпаки могли привабити, скажімо, сторонню особу, на жаль, сталося так, як сталося. Пекельний сюрприз, начинений вибухівкою, дід Мінер змайстрував, аби помститися злодіям. Колись його обікрали, і відтоді чоловік жив навіженою ідеєю, що більше злочинцям це не минеться. Це обікрали були і мого гаража. Міліцію подавали в міліцію, і міліція не знайшла тих злодіїв, що обікрали гаража. І він таке став робити. Ловушку ставити став, але я не знала, що там та ловушка є. Нічого не пояснює, каже мені все одно вже. Та йому все одно. Йому все одно, а дітей? Дітей нема вже. Колись на полігон їздив, із полігону ото привозив. Ну він на життя заробляв тим, ну там желізо, ладно желізо, а на що ж брав ти? А на що таке зробив? Замість крадіїв жертвами пекельної пастки і стали невинні діти. Вибух був настільки потужний, що брата і сестру пошматувало осколками. Вони загинули на місці. Діда поліція затримала в день трагедії. І ось що він заявив надзвичайним новинам. Будемо в райотелі, там діді розказувати. У вас багато таких іграшок? Ні, немає. Але Микола нам збрехав. У його будинку експерти знайдуть іще сотні боєприпасів часів Другої світової, а крім того, 4 такі самі пекельні сюрпризи, які чекали на своїх жертв. Пастки, змайстровані дідом Мінером, були нашпиговані вибухівкою. І слідчі переконані, зробили їх лише з однією метою – привернути увагу провокаційним написом і вбити. Саме тому загибель дітей прокуратура кваліфікувала як навмисне вбивство, покарання за що – довічне позбавлення волі. Очікувати остаточного вироку суду Микола Середюк буде за ґратами СІЗО.